Пане Костянтине, допоки аналітики Інституту вивчення війни і наші силовики прогнозують весняний контрнаступ, кажуть, що він може відбутися на Запорізькому напрямку. Втім, зараз ворог, наскільки відомо нам, намагається виснажувати там наших військових таким собі перманентним вогнем, який турбує, і такими дрібними штурмовими діями показувати, що свою повну готовність до штурму. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так? Провокує ворог? Чи готується до наступальних дій? І на що скеровується? Ані такі дії ворога, яка їхня мета і про які тенденції у тактиці говоримо зараз? Ну, насправді ситуація така, йдуть постійні обстріли наших позицій, і не тільки позицій захисників, а й цивільної інфраструктури. Б'ють зі ствольної артилерії, з мінометів, з танків, з самоходок. До того вони в минулому році деякі їхні підрозділи проводили бойове злагодження, тренувалися працювати з артилерійськими системами. От зараз ми бачимо, також вони дронами своїми проводять розвідку і коригують ними, в тому числі, подальшому роботу їхньої бойової авіації. Неодноразово вони піднімали штурмовики Су-25, в простонароді грач, і обстрілювали ті чи інші ділянки на лінії бойового зіткнення. І знову ж таки, вчергове повторюю, що на Запорізькому напрямку стоять кадрові російські підрозділи, які мають досвід бойових дій, зокрема під час анексії грузинської території, бойових дій в Сирії, на Донбасі. Також ми помічали, наші хлопці, що тут були такі зведені підрозділи 64-ї бригади, яка вчиняла злочини в Бучі. Відповідно, і плюс там всякі мобіки, оця вся шушера, але тим не менше керують ними грамотні офіцери. І коли буде наш контрнаступ, обов'язково, тому що всі то треба ретельно опрацьовувати всі ці наступальні і контрнаступальні операції, зважаючи на те, що росіяни грамотно побудували захисні споруди, свої фортифікаційні, там вони різнопланові, мінно-загороджувальні, калючим дротом обтягували, і оці так звані зуби дракона, і окопи вони риють. Спочатку людей намагалися за гроші залучити на копання окопів, а потім вдались до своєї традиційної тактики, з-під палки насильно заганяли, зокрема, і цивільних заручників, яких до того викрадали або брали в полон в тих чи інших тимчасово окупованих громадах Запорізької області. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, за вашими оцінками і спостереженнями, які плани виношує, вибудовує і готує собі ворог на Запорізькому напрямку на найближчий час? Чи помічаєте ви перекидання туди свіжо мобілізованих? Наприклад, раніше ми говорили про ризики перекидання живої сили з Маріуполя, де вони накопичували ресурси. Чи бачите ви ці переміщення? Як ви думаєте, до яких дій вони все-таки оборонних чи наступальних готуються? І якщо до наступальних, то коли? На коли вони себе орієнтують? Ну, вони мені особисто не повідомляють, коли у них наступальні плани. А те, що вони, у них зараз стоїть задача взяти під контроль декілька населених пунктів, які там з точки зору логістики і з точки зору, що вони вже, ну, для них є принципові питання. От, наприклад, у нас є деякі населені пункти, не будемо їх називати, вони там б'ються вже в лоб, не можуть їх взяти вже майже рік. Для них це є там принципові питання. Задача у них дуже проста – це вийти на кордони Запорізької області. Вони цього і не приховують. Якби тому вони і, скажімо так, і совують свої підрозділи, і завозять сюди боєкомплект, і, зокрема, цим ви згадали там Маріуполь. Вони ж активно використовують у цей сухопутний коридор з Криму до Ростовської області. І ним завозять і підкріплення, і спорядження, і ті ж самі дрони, про які я казав, від яких реально дуже великі проблеми на фронті. Тому і плюс до того зараз. Буквально вчора надійшла інформація, що вони збираються ще додатково розбудовувати оцей сухопутний коридор з Криму до Ростовської області. Ну, як вони заявляють, з метою розвитку туризму, але, ну, всі ж люди розумні, дорослі, розуміють, що вони його будуть розвивати, щоб збільшити вантажопотоки для своїх окупаційних військ. Пане Костянтин, от продовжуємо по лінії бойового зіткнення, про що й говорила Ірина, власне, населені пункти, які постійно обстрілює ворог.
це є Оріхів, Голяє поле, це недалеко від Запоріжжя, південніше від нашого цього міста. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація, наскільки ці міста зруйновані? І ми пригадуємо, що кілька тижнів тому Росія намагалась контратакувати в цьому напрямку. Це було прощупування, це були маневри, аби скувати наші там війська. І чи вистачає їм зараз живої сили на цьому напрямку, аби далі пробувати якісь контрнаступальні дії? Ну, перше, живої сили у них вистачає. Це і російські, і плюс вони ж там понабирали місцевих, там декілька так званих батальйонів тероборони. Вони дійсно пробували, ну, вони, у них можна їхню тактику розділити на дві частини. Перше, це вони пробують штурмувати взводами, 1-2 взводи, а декілька разів за підтримки важкої броньованої техніки намагалися атакувати. Наші хлопці вправні всю техніку спалили. Перша серйозна атака для росіян закінчилася купою поранених, а друга атака закінчилася уже переважна кількість атакуючих була знищена. А пане Світлане, скажіть, будь ласка. Так. Да. Чому вони ходять в атаку? Ну, по-перше, все-таки їм теж треба і підтримувати в тонусі свої сили. По-друге, треба які-не-які ж теж звіти писати своєму начальцю. Ну і третє, премії за бойові зіткнення теж треба отримати, бо треба за щось горілку купувати і напиватися. Ну, це відверті речі, це теж ніхто якби не відкидає. А скажіть таке, пане Костянтине, ми знаємо прекрасно, що дуже велику кількість живої сили противник елітної, принаймні вона була елітною, поки її не розбили і не докомплектували свіжомобілізованими. 135-та бригада окрема під Вугледаром. Там плацдарм і рельєф дозволяє нам дуже добре нищити силу противника. Чи така ж подібна ситуація по рельєфу є і західніше, коли ми йдемо до Гуляйполя і Оріхова? Там теж місцина, де нам зручно і видно, як на долоні противника. Да, я єдина під Вугледаром розбили 155-ту, ну, 135-ту бригаду. Я маю 155-ту. Да, у нас є певні такі особливості місцевості, які дозволяють українським захисникам стримувати наступальні дії російських окупантів. І якби давайте далі без подробиць, тому що ваші ефіри дивляться не тільки українські патріоти, а та російська навалач теж активно моніторить і дивиться. Я, до речі, тут хотів, користуючись ефіром 24 каналу, звернутися до запорожців. Дотримуйтесь інформаційної гігієни, не поширюйте місця прильотів, райони прильотів, місця пересування. І уже, мабуть, в 10-тисячний раз кажу, не поширюйте інформацію про українських воїнів, які зникли безвісти або потрапили в полон. Тому що ворог все це використовує для вашого шантажу родичів цих воїнів і для шантажу цих воїнів. От уже казав неодноразово, і сьогодні зранку вчергове побачив пост про хлопця запорізького, який потрапив в полон, повністю про нього інформацію розкривають. Ну не робіть цього, ви тільки шкоду робите тим хлопцям, які тимчасово перебувають в заручниках у російських окупантів. Чим більше про них мовчать, тим більше шанси, що хлопці живі повернуться додому. Пане Костянтин, тоді питання, от інформаційна гігієна. Коли ти дізнаєшся, що наш боєць, герой є в полоні, що робити, куди звертатися і як можна допомогти, якщо, от, власне, розголос він тільки шкодить. Дивіться, якщо потрапляє в полон, є інформаційна лінія 1648, куди можна подзвонити і залишити всю інформацію. Це державна урядова лінія, яка працює з полоненими і зниклими безвісти. Крім того, можна в інтернеті знайти на сайті Міністерства реінтеграції, тому що воно опікується цими випадками. Я ж кажу, не треба писати в Інстаграмі чи Фейсбуці. Все це відслідковується. Пане Костянтине, тоді наступне питання. Ви сказали, що окрім свіжомобілізованих, окрім інших підрозділів, і є інформація, що і кадирівці, і вагнерівці заїжджали і в Мелітополь. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що набирають з місцевих. Наскільки це поширене явище, яку кількість українців, я так правильно зрозумів, так, вони в батальйони набирають? І чи змушують їх воювати? Ну, скажімо так, у нас є декілька батальйонів Тавріда, і батальйон Судоплатова. Наскільки вони воюють
Не дуже ми їх помічали на лінії зіткнення, але тим не менше їм вже роздали медалі за якісь бойові заслуги. Ну, для росіян це нормально. Стосовно примусова мобілізація, ну, таких повальних випадків ми не помічали, але є така підозра, що росіяни до неї вдадуться і будуть разом з російськими паспортами насильно вручати військові квитки і мобілізовувати місцеве населення. Ви ж бачите, що вони ускладнили систему пересування на тимчасово окуповані території, вводять оці так звані перепустки, тому будуть максимально, якщо у них виникне кричуща потреба, вони почнуть примусово мобілізовувати жителів тимчасово окупованих територій. Крім того, ви ж бачите, що вони активно розвивають оці всі движення, юнармія на території Запорізької області. Це ж все мілітаристська пропаганда, мілітаристське виховання молоді. Крім того, от з'явилася інформація, що в Росії ж є така програма «Материнський капітал», платять матерям, які народжують дітей. Так от, для окупованих територій зараз будуть платити навіть тим матерям, які народили дітей з 2007 року. Якщо так прикинути, то це ж зараз тим дітям приблизно 14-15 років, а в Росії ж паспорти отримують 14 років. Це може бути додатковий стимул для того, щоб проводити паспортизацію місцевого населення, а за паспортизацію одразу піде і мобілізація. Тобто, які б не були росіяни Бовдор, якби ми з них не сміялися, але певна логіка в їхніх діях все-таки є. Та, дійсно, пане Костянтине, ці підрозділи навчання цієї так званої юнармії на території тимчасово окупованої частини Херсонської області діють, на превеликий жаль, там вже складали якісь присяги, діти погрожують, там теж шантажують. А скажіть, будь ласка, чи погрожують і шантажують окупанти працівників, зокрема, і Запорізької атомної електростанції? Бо знаємо, що вони туди завозять і своїх гастролерів теж, і шантажують працівників. Яка зараз там ситуація в загальному? Що вам відомо? І чи можливі провокації там найближчим часом, чи ворог і там не виключає такої поведінки? Провокації можливі, тому що з території Енергодарської громади ворог постійно гатить по деяким громадам Дніпропетровської області, викликаючи зворотній вогонь у відповідь. По атомній станції є в нас тільки уривчасті повідомлення, що не можуть вони повноцінно забезпечити її функціонування. Лише частину працівників вдалося їм перевести, ну, працювати на їхні там стандарти чи контракти. І розшукують вони. І тут честь і шана тим працівникам, які чинять мирний спротив і відмовляються працювати з росіянами. І це, до речі, не тільки стосується атомної станції. На тимчасово окупованих територіях дуже багато працівників, зокрема освіти, медицини, відмовилося співпрацювати з росіянами і або просто звільнилася з роботи, або виїхала на територію підконтрольну України. І через це у них реально кадровий голод, кадровий дефіцит. Вони ж лікарів зараз пачками завозять з російських територій, вчителів завозять. Там такий найядрюніший приклад. Вони намагалися з Чувашії завести десант вчителів для того, щоб вони працювали в Запорізькій області. А в якійсь з громад Мелітопольського району від безвиході якогось там дагестанця чи чеченця поставили в школі працювати вчителем. Та він там до п'яті считати не вміє, а його поставили вчителем. Ну, от оце така у них, знаєте, як то кажуть, понабирали по об'явленню. Така у них кадрова політика. Але це все результат того, що запорожці відмовляються співпрацювати з окупантами.